Наш кавовий партнер – перша у Дніпрі австралійська кав'ярня «Озкава». Вулиця Троїцька, 3А. Там, де кенгуру. Вітаю всіх на 9-му каналі «Зимовий синоптикет» з прогнозом погоди на 13 січня. Якщо вірити погодній мапі, а в мене без варіантів, то середа у нашій області пройде під знаком снігу. А якщо правильно розтлумачити повідомлення зіркового неба, то ще й під знаком молодого місяця. 13 січня у Дніпрі. Сніжити почне з 2-ї години ночі. І триватиме ця завірюха до вечора неділі. Далі я просто іще не бачу. Ситуація може бути небезпечною. Вранці до снігу приєднається дощ, а ця парочка разом дає туман. Температура повітря від 0 до мінус 4. Робимо висновки. Ще й ожеледиться докупи. Атмосферний тиск впаде до вельми низьких цифр. Вологість попрацює на всі 100%. Одна радість – вітру майже нема. Але і сонця ми у середу не побачимо. Одним словом, вечір нас чекає щедрий в усіх сенсах. Марганець і Нікополь можуть не хизуватися своїм південним розташуванням. 73% ймовірності туману, сніг з дощем, температура повітря від плюс 1 до мінус 2, височенна вологість, низький тиск і північно-східний вітер з поривами до 13 метрів за секунду. На небі панують хмари, з яких цілий день щось падає. На те вони і опади. Жовті води і Кривий Ріг. Маланчин день і тут суворий. Температура повітря мінус 1, мінус 3, які відчуватися будуть як 7-9 градусів морозу. Сніг із дощем, туман, ожеледиться і дуже висока вологість. Кутайтесь тепліше або і взагалі сидіть у домашньому теплі. Карантин та карантин. Кам'янське, Павлоград і Новомосковськ матимуть усі зимові принади одночасно, хіба що містечко і скриги поки що побудувати не вдасться. Зранку до вечора сніжитиме і разом із тим дощитиме. До обіду є небезпека сильного туману. На дорогах будьте особливо обережні. Дуже вас прошу. Температура повітря від плюс 1 до мінус 2, але відчувається, як ви розумієте, на кілька градусів холодніше. Зимно, що й казати. Вологість висока, як і скрізь по області, а тиск низький. 13 січня – переддень так званого Старого Нового Року, або День Маланки. Чуєте? Щедрий вечір добрим людям на здоров'я. Це вже хтось репетирує щедрівку. За легендою, у всеєдиного бога Лада була донька, яку всі називали Миланкою, бо вона була така мила і чарівна. Одного разу, коли князь Місяць був на полюванні, лютий змій викрав Миланку і заховав у підземне царство. Визволив її славний богатир Василь і з нею одружився. Тому на щедрий вечір святкують ще й Василя. Шанували Маланку за якомога багатшими столами, бо то є продовження щедрого вечора з усіма його добрими богами і душами предків. Отже, готуйте млинці і вареники, багату кутю та інші страви, і хай вам буде смачно. Покваплюся і я до столу. Бувайте! Уявіть, як почувається ваш організм при споживанні неякісної води. Пийте якісно та корисну воду. H2O турбується про здоров'я вашої родини. Природна вода H2O з безкоштовною доставкою додому та в офіс. Замовляй!